Доброго дня. Сьогодні в гостях у «Апострофа» Віталій Портников, відомий український журналіст. Віталій, доброго дня. Доброго дня. Почнемо ми із важливої теми, яка обговорюється останню добу у всьому суспільству. Це ситуація, яка розгортається у Луганську. В першу чергу, це конфлікт між самими так званими очільниками ЛНР. Як ви вважаєте, цей конфлікт контролюється Росією, чи, можливо, він уже вийшов з-під контролю? Та взагалі, чи ви розглядаєте ви це як важливу ситуацію, яка відбувається? Території Луганської, Донецької областей, які сьогодні оголошені Москвою так званими народними республіками, вони повністю контролюються Росії. Цей конфлікт не може вийти з-під контролю, тому що ці люди взагалі знаходяться на так званих посадах тільки тому, що так вирішили в Москві. Інша справа, що в Москві можуть бути певні конфлікти між різними кланами. Ці конфлікти вони теж продовжуються під троном, так би мовити, весь час. Ми просто не дуже їх помічаємо і не дуже знаємося на російському політичному житті, але абсолютно очевидно, що не може бути ніяких безконтрольних конфліктів на окупованих Росією територіях. Коли такі конфлікти бувають, скажімо, коли з'являється людина, яку Москва не вважає повністю своєю, як це було в Абхазії, вона вдається до зовсім інших заходів. Я нагадаю, що коли в Абхазії було обрано президентом цієї самовиголошеної республіки Сергія Багапша, який не відповідав вибору Москви, і не було обрано Рауля Хаджамбу, який зараз є, до речі, очільником Абхазії, тоді почалася економічна блокада Абхазії. Але це просто тому, що Абхазія так чи інакше була дітищем не стільки путінських дій, скільки пострадянського конфлікту, який тоді набув етнічних барв. І саме тому люди, які були представниками абхазької політичної еліти, могли спиратися не стільки на московську підтримку, але й на підтримку власних співгромадян. Це дуже важливий момент, який треба враховувати. В Донецькій та Луганській області, звичайно, нічого такого немає. Це звичайнісінькі окупаційні адміністрації, які борються між собою, їхні представники. Тоді щодо загострення, також паралельно з цими конфліктами було відомо про те, що вчора перетнули війська кордон Луганської області. Через це президент Порошенко скликав швидко військовий кабінет. Як ви вважаєте, з чим це загострення може бути пов'язане? Це ніяке не загострення. Президент Порошенко діє так, як він має діяти. Коли з'являється повідомлення про появу іноземних військ на території країни, він скликає наради. Але територія Луганської, Донецької областей – це територія, яка сьогодні фактично анексована Росією. Немає рішення про анексію формального, але фактично ця територія не дуже відрізняється від території Автономної Республіки Крим. Через цю територію можуть вільно рухатися будь-які російські громадяни і будь-які російські вантажі, і будь-які російські війська. Тому що насправді ніякого російсько-українського кордону фактично не існує. Російсько-український кордон сьогодні існує на лінії зіткнення між так званими народними республіками і Україною. Це справжній кордон. Він перенесений, а це територія фактично контрольована Російською Федерацією. Війська Російської Федерації з території, яка є формально територією Російської Федерації, переходять на територію, яка фактично є територією Російської Федерації. Яке це загострення? Це не загострення, це просто констатація факту окупації території. Те ж саме, коли російські війська з'являються у Криму. І більше нічого. Загострення – це коли російські війська перетнули в лінію зіткнення. Оце ми говорили про загострення. А те, що якісь російські клани вирішили за допомогою військ допомогти одному з луганських кланів, які зараз борються за владу в цих районах, ну це абсолютно нормально, так буває в усіх країнах третього світу. І отак ми бачимо зараз, як відбуваються події в Зімбабве, де Збройні сили підтримали віце-президента, який бореться з президентом. І це призвело до відставки президента Роберта Мугабе. Роберт Мугабе – саме такий фактично нелегітимний керівник Зімбабве, як Ігор Плотницький – нелегітимний керівник Луганської Народної Республіки. Тому що вільних виборів на території Зімбабве вже багато років не було. Але разом із цим Збройні сили Зімбабве вважають, що вони можуть підтримати одного з представників абсолютно нелегітимної з точки зору реального права адміністрації у боротьбі з іншим керівником. Вони підтримують віце-президента, не підтримують президента. Відбувається з'їзд правлячої партії, який підтримує віце-президента, обирає головою партії і вирішує, що треба скасувати повноваження президента і голови партії. І це не мов би правова процедура. Однак, знову нагадаю, всі ці люди тримаються при владі завдяки тому, що вони встановили авторитарний режим. І військові є єдиною альтернативою діям партійних і державних функціонерів.
Тому що в них є сила, і коли вони вирішують, що вони не будуть підтримувати цей авторитарний режим, він змінює свого очільника. А якщо вони так не вирішили, ну, то президент би керував би до 150 років, умовно кажучи. Це так буває, коли немає вільних виборів. Коли не виборці вирішують, хто буде керівником країни, а військові. Те ж саме відбувається на так званій Луганській Народній Республіці. Плотницький – це ніякий не керівник ніякої республіки, навіть регіону. Він знаходиться на своїй посаді, тому що так вирішили російські окупанти. Фактично, Збройні сили Російської Федерації. Тому що і найманці, які сьогодні є в так званих військах ЛНР, це теж частина Збройних сил Російської Федерації. І ми бачимо, що якщо коли Збройні сили втручаються знову, вони вирішують, хто буде займати цю посаду, не мешканці Луганська чи інших окупованих Росією районів. В тому плані Плотницький – це абсолютний аналог Мугабе. І тільки Мугабе, скажімо, Збройні сили не підтримали, а Плотницького, можливо, вони підтримують. Чи навпаки, немає значення, може не підтримують. Але обговорювати зміни в керівництві авторитарних режимів це абсолютно не цікаво, тому що цікава, знаєте, політика, на яку впливає виборець, а не політика, на яку впливає людина з рушницею.